Доброго дня, шановні мої друзі. Сьогодні я хочу почати дуже непростий діалог. Власне, цей діалог являється діалогом в основному із Олександром Саком. Але він, власне, не стосується того, щоб я прямо з тобою, Олександре, вів зараз цей діалог. Власне, я би сказав би навіть так, що ти зробив свій вибір. І вибачай, друже, що ми зараз використовуємо енергію цього конфлікту. І використовуємо те, що ти говориш як фон, а не як фігуру, для того, щоб вести діалог не з тими людьми, і такими людьми, як ти, які зробили свій вибір, так, сказали своє слово і пішли. Але, власне, і з тими людьми, які дивляться в нашу сторону, які розуміють нас, і які бачать майбутнє із тим рухом, який ми започаткували на тлі світового і нашого тутешнього українства. Власне, я хочу почати із експериментів Жана Піаже в дусі старого етеру, який проводив Жан Піаже для дослідження розвитку дитячого екоцентризму. Це була складна ситуація, були дуже такі дискусії на площині генетичної психології. Це були дискусії із на тлі Жана Піаже, Валона, Льва Вигоцького. В якійсь мірі це були і діалоги із нашим Костюком, які стосувалися дослідження одного із фундаментальних характеристик людини. Чи здатна людина мислити, виключаючи себе із категорії мислення і виключаючи себе із категорії своїх потреб? Чи здатна людина взагалі мислити об'єктивно, відчужено, створювати такі системи мислення і такі системи відношення, які взагалі можуть бути делегуванням людини від самого себе, тенденцію до самовідказу заради правди і заради істини і заради поступу? Жан Піаже брав кімнату, в якій він ставив стіл. З другої сторони він ставив такий гірський ландшафт і садив ляльку, яка мала достатньо проективну насиченість, тобто вона не мала носа, рота і так далі. От, вона мала достатньо сильну проективність. І він брав дітей різної вікової групи, включаючи аж до дорослості. І просив. Людина заходить, дитина заходить, сідає. І Жан Піаже каже: напиши тут на листку, як той ландшафт бачить та лялька. І ось, в залежності від розвитку, в залежності від віку, в залежності від зростання, діти писали, як вони бачать цей ландшафт, приписуючи своє бачення тій ляльці. Помімо зростання в індивідуальному порядку, тобто онтогенетичному і філогенетичних певних законах, так, все більше і більше доросліші люди, діти, так, розуміли, що їхня точка зору звідси – це не є точка зору тої ляльки. З тої позиції лялька бачить цей ландшафт по-іншому, ніж цей ландшафт бачу я тут, за столом. Тобто, по мірі зростання, дорослі і визрівання, так, Жан Піаже показав, як людина може децентралізуватися або залишатися на егоцентричній позиції. Егоцентризм – це не егоїзм, це не еготизм, це нездатність, недорозвинутість, так? Незрілість і нездатність розуміти, що так, як я бачу світ, це зовсім не означає,
що світ такий, яким я його бачу, з своєї площини, своєї точки зору, зі своєї потреби. Чим більше ми визріваємо, тим більше, Олександре, ми розуміємо, що наша точка зору являється суб'єктивною, наша точка зору являється катотімною, тобто насиченою нашими переживаннями і нашими потребами, і це не є мірило для всього світу, для всього руху і для всього того, над чим думає велика група. Соціально-психологічний закон, так, в рамках дослідження, так, показав, що якщо ми хочемо мати правду, ми маємо зібрати велику групу людей. І якщо ми хочемо мати відповідальність, ми маємо доручити це конкретній одній людині. Тобто закон каже, що відповідальність і правда, так, правда прямо пропорціональна розвитку групи і обернено пропорціональна, так, відповідальності. Тобто одна людина є набагато більше відповідальною, ніж група людей. Ми знаходимося у системі, так, людської динаміки, людської об'єктивних процесів, які характеризуються. І тому хочу тобі, Олександре, сказати, чому я зробив вибір, послухавши Ташбаєва, послухавши людей, я зробив вибір і поїхав на конгрес, так? І я тобі хочу сказати це все з позиції того, що особисто я в 88-му році, так, вчився, закінчив Ленінградський університет, факультет психології, і я був у спеціалізованій групі після Чорнобильської катастрофи, де було доручення Міністерства енергетики Радянського Союзу підготувати групу психологів для психологічної забезпечення безпеки, відбору і супроводу персоналу атомних станцій. Тобто, це робота, яка зв'язана з тим, як ми можемо відібрати і не пустити дурака, чи психопата, чи людину нездорову до атомної бомби. Нас дуже серйозно готували, приїжджали з Зоряного. Лабораторія інженерної психології в Ленінградському університеті, це Ломов, це Геннадій Володимирович Суходольський, який безпосередньо навчив і так далі. Так? І тому я далекий від того, щоб бути наївним і вірити, і бути зачарованим, чи розочарованим, чи егоцентричним, і думати, що я, Петро Українець, являюся людиною, яка може міряти, як ти, Олександре, так, речі, де ти не являєшся, друже, мірилом. Тим більше, якщо ти твій, так, сантиметр, метр, погляд і так далі, ложиш на площину, я конгресмен, я не говорив би навіть з тобою, друже, так, публічно, якби ти не був конгресменом, і якби насправді я тобі не симпатизував і не вірив особисто тобі, ти говориш про довіру Ташбаєву, так? А як наша довіра з тобою? Я можу тобі довіряти? Ти не довіряєш Ташбаєву, а я тобі. Ти є людина, якій можна довіряти, Олександре? Ми не можемо, окремі люди, бути мірилами тих ідей, які створюються. Друже, ти говориш про кризу нашого руху. Ти в Франції, а я в Україні. Я зараз разом із ось тим Юрієм Заболотним, якому ти даєш оцінку, ганяю, бігаю по Україні і створюємо цей рух, якому ти там, сидячи в Франції, не віриш, не довіряєш, розочаровуєшся чи зачаровуєшся. Друже, я скажу тобі як психотерапевт. Це рухається, тому що ми рухаємося. Це змінюється, тому що ми змінюємося.
І нічого не буде там і тоді, що не пройшло через тут і тепер. Джерело сили тільки зараз. Якщо ми переходимо на сторону віри, невіри, точки зору, так, як міріла нашого руху, друже, то точно нічого не вийде, якщо ми скористаємося твоєю ідеєю. А то, що стосується ідеї Ташбаєва, друже, ти хочеш сказати, що я, чоловік, який 35 років відпрацював у психіатрії, в судовій експертизі, в експертній групі, який був членом політради Центрального проводу КУНУ, який був головою депутатської комісії в Рівненській міській раді по соціальних питаннях, є наївною людиною. І я, як дитятко у свої 61 років, увірував в якусь релігію. Наприклад, релігію Ташбаєва, чи релігію язичества, чи все те, про що ти там аргументуючи розказував, пробуючи користуватися релігійною термінологією для означення нашого руху. Друже, ми не займаємося сектантством. Друже, ми не займаємося релігійними переконаннями, і ми нікого не переконуємо комусь вірити. Ми говоримо про довіру. Ми говоримо про довіру і відповідальність як одну із найголовніших психологічних категорій, які мають бути покладені. Це я довіряю Юрію Заболотному. Я довіряю всім своїм побратимам, яких ми зараз запрошуємо як реальних, недосконалих і живих людей, для того, щоб справитися і піти далі із тою ситуацією, про яку Ташба, характеристику якої аналітичну Ташбаєв, і не тільки він, дав достатньо досконало і точно. І ми тут бачимо, що все те, що сказав Ташбаєв, то є правда про нас, про нашу ситуацію і про все те. Скажи мені, будь ласка, що ще ми можемо запропонувати для того, щоб справитися із цією ситуацією? Може, не правда, що український народ оточений силовими структурами влади? Можливо, ми не відчуваємо, як кільце от всіх тих тролів, всіх тих ботів, всіх тих провокаторів, всіх тих, хто зараз веде розмову, всіх тих, хто б'є людей там і так далі, так, це є що? Це є насильство над тими, хто є джерелом влади. Можливо, ти приїдь в Україну і подивися, як зараз будуть організовуватися вибори президента. Я тобі скажу, друже, на обмані, на маніпуляції, на підкупи, так, і на несвободі, особливо морально-психологічній і інтелектуальній свободі українського народу. Цей народ обклали так, що ти собі навіть не уявляєш. Скажи мені, будь ласка, ти можеш запропонувати ідеї, рівні ідеям Ташбаєва? Якщо так, друже, я тебе слухаю. Я тебе слухаю. Як 61-річний чоловік, який все життя відпрацював в медицині, який має практично 4 вищих освіти, включаючи навчання в аспірантурі, психотерапевтичній школі, в університеті, от, і так далі. Так. Переконай мене так, як мене переконав Ташбаєв. Я не вірю Ташбаєву. Він не є моїм Богом. Він є для мене інтелектуальним авторитетом. Ми працюємо тут, друже. Працюємо. Нам тяжко. У нас куча провокаторів. З нас зараз топлять у інформаційно-психологічному шумовінні. Нам тут підсилають. Так, все більше, чим більше ми набираємо сили,
набираємо сили. Тим більше ми бачимо, як наростає опір влади. Аж до того, друже, що, будучи в Україні, я є в небезпеці, у фізичній небезпеці. Мені погрожують, мені розказують, що мною вже недовольні. І ми все знаємо, тому що ми тут активно працюємо. Приїжджай з Франції, приїжджай сюди до нас. Ставай, попробуй, друже, попробуй. Попробуй. Це не питання віри, це питання боротьби. Це не питання релігії і секти, це питання створення української народної армії, де треба хлопців, відважних, толкових, українців, поставити в стрій і зробити їх готовими до боротьби не за Францію, друже, а за Україну. І не за Америку, а за Україну. Ти можеш це зробити, щоб ось так безвідповідально говорити про нас, про наш рух, про Юрія Заболотного, про Ташбаєва? Вибач мені, як маленьке дитя, яке думає, що є мірилом для цілого світу, і цілого руху, і цілої поступу, і цілої великої тенденції. Друже, друже, я дуже тебе прошу, хто зачарований, той буде розчарований. А хто зрілий, той побудує Україну. Ми будуємо все те, що ми побудували і у Празі, і на Україні, і все так на позиції поступу, впертості, відповідальності. І давай ми з самого початку домовимося. У нас немає поганих людей. Нема. У нас є мислячі, пасіонарні, високі, орденські, українські люди, які є елітою. Елітою. Чи може ти скажеш, що елітою є якийсь український професор, який сидить і розказує про самодержавство, наприклад, яке гнітило Устима Камилюка, так, народного повстанця тут на Поділлі, який тут, будучи селянином, селянином-кріпаком, підняв 25 тисяч селян на селянське повстання на Поділлі, яке охватило і Поділля, і Волинь, частину Галичини, проти визискувачів. Скажи мені, будь ласка, Устиму Кармелюку потрібно було закінчити університет, щоб він для тебе був національним героєм? Чи, можливо, Устиму Кармелюку потрібно було вірити Ташбаєву? Чи, можливо, Устим Кармелюк мав належати до Рунвіри? Скажи мені, друже, я хочу почути, Олександре, від тебе аргументи. Ти пішов з вилами на паровоз. Ти думаєш, що світове українство є наївним, примітивним, дебілуватим. Так? І командир дебілуватий. І ми всі якась секта віруючих у Ташбаєва. І це ти думаєш, що все це отак організовано? Друже, друже, дякуємо тобі, що ти з такою своєю точкою зору пішов. Пішов. Мені дуже шкода. Насправді я дуже тобі симпатизував як людині. Я думав, ти мисляча людина. Я думав, що ти людина позиційна. Я думав, зрештою, що ти є воїн і чоловік. Друже, друже, я бажаю тобі гарної погоди в Франції. Я бажаю тобі кохання твоєї дружини. Я бажаю тобі увірувати нарешті в щось солоденьке і красиве. Дякуємо, друже. А ми продовжуємо боротися. Ми продовжуємо робити те, що є нашим вибором тут, в Україні. Чому? Якщо ми тут сядемо, друже, завтра України не буде.
Дякую вам.